Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніелі Самойленко Влог. І в сьогоднішньому відео я вам покажу улюблене місце для пішохідних гірських прогулянок жителів міста Кошиця та жителів міста Прешово. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Сівець! Перш за все, розпочнемо, як завжди, з корисної інформації. Розповім вам, що ж таке цей Сівець. Сівець – це ось ця гора, ось там зверху, за лісом. Вона має висоту 781 метр над рівнем моря. Це нагір'я, гірський хребет, називається Чорна гора, і він знаходиться між Прешовом і Кошицею, приблизно рівно віддалено по 15 кілометрів від кожного міста. І це така велика туристична зона, де люблять кататися на велосипедах і ходити в гірські пішохідні прогулянки кошичани та прешовчани. Тут ось течуть такі красиві потічки, маленькі водоспадики, і вони всі збігаються до величезного водосховища Ружень, якого ми поки що зараз з вами не бачимо за цим лісом, але це є нашою сьогоднішньою кінцевою метою, тому що з цієї гори відкривається надзвичайно красива панорама на цю водну таку артерію на річці Горнат. Тут ось є така імпровізована парковочка для автомобілів. Як бачите, о 10-й ранку тут вже мав повний аншлаг. Всі приїхали на вихідних відпочити, прогулятися на свіжому повітрі, тому що сьогодні напрочуд чудова погода, плюс 23 градуси, 7 квітня, і по-справжньому тепло, і, можна сказати, вже початок літнього туристичного сезону. На жаль, дістатися сюди на громадському транспорті неможливо, хіба що є одна можливість доїхати до зупинки Ружень залізничний, звідти до цієї точки, де я зараз стою, до парковки йти 4 кілометри, звідси нагору іще 2,5. Тому, якщо ви поїдете на громадському транспорті, то вам доведеться подолати приблизно 12 кілометрів. Якщо приїдете на своєму авто, то приблизно 5 лише нагору і назад. І ось там у нас іде по цьому каньйону, понад потічком, стежинка, якою ми будемо йти до нашої кінцевої мети – гори Сівець. Вирушаємо туди. Ось у цьому місці ми перетинаємо потічок і вже більше на нашому шляху він зустрічатися не буде. І подивіться, яка тут краса. Чим вище ми підіймаємося, тим, як завжди, краєвид все краще і краще. Такі зелені, порослі мохом скелі, гори, ліс такий густий, сонечко світить, пташечки співають. І ось подивіться, який каньйон
ця річечка вимила між гір. Просто прекрасно. Людей досить багато, всі з палками, у повному спорядженні. Раджу вам одягати взуття, яке вам не шкода, тому що там через потічок треба переходити, і там досить мокро і брудно. А далі вже доріжка сухенька і досить комфортна для подорожі у будь-якому взутті. Рушаємо далі. Не вірте навігатору, якщо він вам напише, що йти на гору Сівець 27 хвилин, одразу множте це на 3, тому що подивіться, ось скільки тут попадало дерев. І тому доріжка вже не така пряма, яка б вона мала бути, як вона намальована на мапі. Люди вже зробили обхідні такі стежинки, але там, по-перше, досить круто, по-друге, досить мокро, слизько, високо, і треба обходити ці дерева і пеньки. І через годину дороги, я зараз лише на півшляху, на самому хребті, на гребені, 700 метрів над рівнем моря, і тут ось така красивезна полянка є. Можна сходитися з півом пташок, навіть позасмагати, посидіти, почилити. Ось така імпровізована там лавка зроблена. І ось тут у нас туристичний вказівничок, скільки і куди звідси йти. До Сівця ще 25 хвилин. Нам потім є багато інших туристичних стежинок з того, що вам буде актуально. То ось пишеться, що до зупинки поїзда Ружин звідси 1:10, але це вниз. Якщо під гору, то це приблизно 2:20 йти. А до парковочки, начебто, ось водонадреж Ружин міст, 45 хвилин звідси спускатися. Потім маємо тут ще ось таку величезну табличку красиву, Кошицькі леси, а околіє. І ось можемо красиво бачити місто Кошиця, ось там місто Прешов, звідси тече річка Горнат, і ось тут у нас знаходиться водосховище Ружин. Ось тут я залишив машину, і ось таким чином ми довкола зараз обходимо. Зараз ми стоїмо тут на півдорозі, ще 25 хвилин йти туди, на гору Сівець, на висоту 780 метрів, 80 сантиметрів. Також тут ще люди ось тільки що пішли на Дрінкову скалу. Там теж красивий краєвид, але на Сівці, як на мене, краще. Ось також можемо бачити Маргіцани, про які в мене теж є відео на каналі, де ми з вами каталися на катамаранчику. Ну і ще багато різноманітних тут є пішохідних і велосипедних красивих стежинок. QR-код, ось можна почитати про село Мала Ладіна. Так, і ось, власне, про саму гору Сівець також. Ось можна побачити краєвиди, які нас зараз будуть чекати там. Навіть пишеться, що можемо побачити Високі Татри в гарну погоду. Сьогодні якраз гарна погода. Також тут є ось якась Антонова печера. І ось ще різні краєвиди на гору Сівець з різних частин цього парку такого. Так, і ось цією стежинкою нам потрібно рухатись далі. Вже вона не така крута, тому що ми йдемо по хребті. О, до речі, тут не помітив одразу, є ще ось така альтаночка, де можна посидіти. Класно, о, навіть є місце для розведення вогню. Звичайно, це не для слабкодухих і слабконервових такий підйом, але краєвид буде однозначно того, як завжди, вартий. Ось така альтаночка, тут можна посидіти, перепочити. Також ця мапка. І далі рухатись уже у бік гори Сівець, що ми зараз з вами і зробимо. Та-дам! Нарешті я сюди дістався. Вже 5 років назад я пробував сюди піднятися взимку, але я тоді приїхав на потязі і дійшов лише до підніжжя гори, а на саму гору не поліз. Пишеться тут на вказівничку туристичному, що від залізничної зупинки сюди 1.5 години. Так ось не вірте цьому, сюди йти 3 години, тому що я ліз 1.5 години лише від парковочки. І подивіться на цю красу. Навіть видно Високі Татри, не збрехала нам та табличка інформаційна. Сьогодні напрочуд ясна, класна погода. І ми знаходимося за 80 кілометрів від Високих Татр, нагадую. Їх видно просто як на долоні звідси. Висота 781 метр над рівнем моря.
І тут маємо водосховище Ружин, дуже схоже до української назви. Є у нас такий населений пункт в Житомирській області на моїй батьківщині. А тут точно таку саму назву має водосховище на річці Горнат. Там ось бачимо частково маркіцани за твоєю горою. Ми вже каталися на катамарані, думаю, сюди ми підпливали. Теж там можна їх орендувати на Почкай Біч. Такий є відпочинковий комплекс. І тут ось такий краєвид на ліси, навколишні гори. Називається Чорна гора. Так само, як і в українських Карпатах, в Чорногірський хребет. Так само і в Словацьких Карпатах є Чорногірський хребет. І ще що необхідно зазначити, тут досить небезпечно. Треба обережно дивитися під ноги і помаленьку підніматися сюди. Ну і краєвид з кожної сторони цієї гори інший. Я зараз прямо по центрі знаходжуся. Ось тут маємо інформаційну табличку Сівець. Саме це гора Сівець. Але якщо піти нижньою доріжкою, то можна піднятися і туди. Зараз ми це ще зробимо. А з іншого боку буде інший краєвид. Ось така краса. Всім рекомендую. Звичайно, треба мати гарну фізичну підготовку, щоб була хороша погода. Але я бачу, що тут і старші люди, і діти, які не залазять, тому це не проблема. Помаленьку і з перервами можна сюди дійти і насолодитися цією красою сповна. Зробити тут пікнічок, привал, перекусити, випити чогось, поробити класні фоточки для ваших соцмереж. І з новими силами можна приступати в бій до роботи. І нарешті я дійшов до кінцевого пункту сьогоднішнього нашого маршруту. Це гора Сівець. І звідси відкривається найкращий краєвид на околиці. Звідси навіть, якщо гарно приглядітись, ось там вдалині можна побачити Шарівський град. І Копушанський теж. Потім тут маємо гідроелектростанцію Ружин. І ось повністю видно все водосховище Ружинське. І краєвид на Високі Татри. Фронтальний теж маємо. Звідси ще кращий. І навколишній ліс, природа, свіже повітря, вітру зовсім нема, на відміну від замку Кам'яніця, де ми були минулого тижня. І там за пагорбом маємо той пляж Почкай Біч. Ось така краса. Всім рекомендую приїхати, взяти щось смачненьке, поїсти, попити і зробити тут крутяцький пікнік. Всі зусилля, які ви витратите, щоб сюди дістатися, однозначно того варті. В цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові випуски з моїх подорож. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайки, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Patreon або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі на нових випусках. Всім бувайте!